Благодійну допомогу отримує родина тернополянки Ірини Деркач. Жінка має інвалідність та сама виховує сина. Розповідає, через пандемію залишилася без роботи. До коронавірусу я працювала 7 років, пропрацювала бухгалтером, достатньо заробляла, вкладала в дитину, в освіту, в розвиток, в спорт. Ну, я мала можливість, я не потребувала допомоги. А потім, коли почався той коронавірус, я втратила роботу. Ну, і мені було дуже важко. Тим більше, що я є одинока мама, а допомогу одиноким матерям, тепер ми знали в соцслужбах, не дають, поки людина не буде працювати. І ми лишилися без засобів проживання, тому у нас виникла така потреба в цій допомозі. Тернополянка Олеся Радчук також одинока мама. Виховує сина з інвалідністю. Я є непрацююча мама, я доглядаю за дитиною, тому ми потребуємо такої допомоги. На протязі 3 місяців була нам надана допомога в продуктових наборах, в засобах гігієни. Соціальна працівниця Інна Марушинська розповідає, гуманітарну допомогу сім'ї отримували впродовж 3 місяців. Саме стільки часу тривав спільний проєкт Тернопільського та Австрійського благодійних фондів Карітасу. Допомога надавала продукти харчування, побутова хімія і засоби індивідуального захисту. Ми розвезли 20 сім'ям дану допомогу. Це сім'ї, в яких діти навчаються в інтернатних закладах, також сім'ї, де є діти з інвалідністю, сім'ї, де є одинокі матері, які самостійно виховують своїх дітей, багатодітні малозабезпечені сім'ї. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.